Ми виходили з того, що наступний слайд, Андрій Людвігович, і з того, що здійснення правосуддя, реалізація суспільних засад судової гілки влади, право кожного на судовий захист на основі принципів верховенства права – це запорука того, що суд виконає свою важливу суспільну функцію, а кожному громадянину України на засадах суддівської етики буде запропоноване об'єктивне, неупереджене, справедливе, чесне і три крапки ставлю – правосуддя. Ми бачимо, що Кодекс суддівської етики ухвалюється, наступний слайд, як акт добровільного волевиявлення суддівського самоврядування. Я це підкреслюю, і я би хотів зафіксувати цю цитату, для того, щоб останньою своєю тезою підкреслити, яке наше бачення такого підходу. Отже, Кодекс суддівської етики – це акт добровільного волевиявлення суддівського самоврядування, і судді на з'їзді можуть або не можуть ухвалити кодекс. У нашій уяві такий кодекс має містити три блоки норм, морально-етичні принципи поведінки суддів, норми професійної етики суддів і вимоги щодо поведінки судді у позасудовій діяльності. В основі ряд міжнародних документів, ви в кодексі можете їх в преамбулі всі прочитати. Найбільше ми акцентували свою увагу, наступний слайд, на бангалорських принципах поведінки суддів, які затверджені у 2006 році резолюцією Економічної і соціальної ради Організації Об'єднаних Націй. Ці принципи, здається, є найбільш збалансовані і передбачають систему показників, за якими можна вимірювати не тільки морально-етичний зміст правосуддя і морально-етичну складову поведінки судді, але й незалежність судових органів. Тому перший показник, наступний слайд, це перший показник в бангалорських принципах, це незалежність судді, судової влади в цілому, і завдання для судді відстоювати принципи незалежності суддів. Другий показник – об'єктивність. Об'єктивність судді є необхідною умовою для належного виконання ним своїх обов'язків. Третій показник – чесність та непідкупність. Необхідна умова для належного виконання обов'язків. Четвертий – дотримання етичних норм у житті, у поведінці. І бангалорські принципи навіть гласять так. Суддя демонструє дотримання ним етичних норм і правил поведінки. П'ятий – рівність. Ну, здається, немає потреби коментувати. В реальності цієї проблематики хотілося б зазначити, що я брала участь в обговоренні цих проблем в Дніпропетровській області і в Запорізькій області. Що стосується безпосередньо самого кодексу, проєкту кодексу, він був попередньо вивчений, і в обговоренні брали участь не тільки науковці, а перш за все судді. З приводу Дніпропетровської області хотілося б зазначити, що сам захід було організовано за сприяння Національної школи суддів, Дніпропетровським, зокрема, регіональним відділенням, і саме учасниками здебільшого у нас були судді, тобто підкреслюю, близько 40 суддів. І були висловлені різні думки, і це була дискусія дуже ґрунтовна, вона стосувалася майже всіх розділів проєкту Кодексу суддівської етики. І ми аналізували, починаючи від міжнародних аспектів, тобто бангалорських принципів, і завершуючи організаційним забезпеченням дотримання професійної етики судді, тобто четвертого розділу. Мені хотілося б зупинитися, зокрема, щоб ви побачили деякі слайди, це безпосередньо сам захід, яким чином він відбувався. Тобто ми можемо сказати, що пройшла вже певна апробація, вивчення цих проблем. І мені дуже приємно зазначити, що ті зауваження, які висловлювалися на засіданнях і у Дніпропетровській області, і Запорізькій області, і до того ж, до проведення цього заходу ми вивчали досвід вже інших областей, де відбулося обговорення проєкту Кодексу суддівської етики, то значна кількість тих зауважень, які були висловлені, зараз ми можемо побачити в доопрацьованому проєкті Кодексу суддівської етики. Тому
можу висловити подяку з боку тих учасників, які, зокрема, обговорювали в цих областях цей проєкт. З приводу формату в Запорізькій області, там був дещо інший формат, тобто значна кількість учасників – це були науковці. Але слід також зауважити, що було досліджено практичні аспекти, починаючи від тих положень, які містилися, зокрема, в попередньому проєкті, стосувалися чинного законодавства, тобто це були зауваження, які стосувалися дублювання окремих положень кримінально-процесуального законодавства в тексті проєкту. І зараз в новій, оновленій редакції ми бачимо, що таких зауважень тут майже немає.